Друзі, в попередньому блоці ми почули безперечно новий підхід для лікування захворювань органів дихання за допомогою респіраторного цитопротектора Ектобріз. І ми б хотіли почути експертну думку на рахунок декількох питань. Перше запитання. Як респіраторний цитопротектор може покращити перебіг захворювань дихальних шляхів? Олена Миколаївна, будь ласка. Ну, я думаю, що Ектобріз є препаратом, який захищає, який зволожує, який розріджує мокротиння, тобто не тільки його захисний механізм саме тільки в мембранопротекції, це головне, звичайно, але в нього є багато інших дій, тому, звичайно, він може скоротити перебіг захворювання, полегшити за перебіг тривалості загострення і призвести до покращення кінцевого результату, до одужання, якщо це буде загострення хронічної патології, або це може бути і, наприклад, захворювання гострого, будь-якого. Сергій Вікторович. Те ж саме питання? Аналогічне запитання, да, цікавить думка наших всіх експертів, які в студії. Ну, дійсно, ми сьогодні ознайомилися, як на мій погляд, з цікавим, а головне, нетрадиційним, скажімо так, підходом до лікування пацієнтів з патологією органів дихання. Ми з вами вже все ж таки давно шукаємо щось таке свіже, скажімо так, в лапках, для того, щоб ми з вами могли це рекомендувати нашим пацієнтам. Ну, як на мій погляд, от Олена Миколаївна говорила про лікування пацієнтів переважно з гострою патологією. Ну, мені здається так, що можна, особливо, якщо ми з вами маємо справу з пацієнтами дорослого віку, літнього віку, то ми можемо говорити, що це перспективний напрямок і в лікуванні саме хронічної патології. Ми сьогодні згадували про хронічний бронхіт, згадували про хронічне обструктивне захворювання легень, не забуваємо про бронхіальну астму, не забуваємо і про хронічні ріносинусити. Тобто, дійсно, ми маємо перспективи використання стані такого засобу, тим більше, що цей засоб, скоріше всього, буде абсолютно ще й майже безпечним для переважної категорії осіб. Це теж дуже важливо. Тетяна Рудольфівна. Ну, враховуючи мембраностабілізуючі, безумовно, ефекти Ектобрісу, ми будемо мати попередження викиду прозапальних цитокінів, і таким чином, з одного боку, буде впливати, полегшувати перебіг як гострої, так і хронічної патології. І враховуючи те, що все ж таки препарат впливає на різних етапах патологічного процесу, і для попередження таким чином ми будемо мати зниження частоти, да, хронічної захворювань або зниження частоти епізодів гострих захворювань на етапах симптоматичного лікування, враховуючи от вже зазначений мембраностабілізуючий ефект, ми будемо мати менш, ну, очікуємо, безумовно, більш легкий перебіг захворювання, і на етапах регенерації, особливо це важливо при тяжких, наприклад, респіраторних, гострих респіраторних інфекціях, як грип, наприклад, респіраторно-синцитіальний вірус, SARS-CoV-2, безумовно, таким чином ми будемо попереджати і відновлювати респіраторні епітелії, і таким, відповідно, попереджати розвиток ускладнень. Ну і, безумовно, відновлення слизової. Олена Олександрівна. Я повністю підтримую думку всіх експертів, і особливо Тетяни Рудольфівни, те, що от якраз казала, що попередження ускладнень, наприклад, я думаю, застосування у дітей, які мають вірус-індуковану обструкцію, яка часто ускладнюється бронхообструкцією, на фоні вірусної інфекції виникає бронхообструкція, можна застосовувати у дітей і попереджати розвиток от візінгу, наприклад, і інших ускладнень, там ускладнень у вигляді бронхітів, що призведе до зменшення, знов таки, призначення як будь-яких препаратів симптоматичних, і особливо призначення антибактеріальних препаратів, що дуже актуально на сьогодні. І ще одне питання, яке пропоную обговорити нашим експертам: які ще перспективні напрямки ви б розглянули для застосування респіраторного цитопротектора? Олена Миколаївна. Мені здається, що дуже широко можна застосовувати при різних респіраторних захворюваннях, не тільки при гострих, але й при хронічних, звичайно. Але що стосується, наприклад, того ж ковіду, то можу сказати, що я на собі застосувала
тому що я їздила на конференцію «Трускавець», і перед тим, щоб не захворіти, я все ж таки собі провела такий курс, поки я була, провела курс Тобрісу з точки зору профілактики саме коронавірусної інфекції. Ну, поки що не можу сказати, як, поки що не захворіла. Не знаю. Але це дійсно так, тому що профілактична дія, вона заснована в першу чергу на саме мембрано-стабілізуючому ефекті, тому що будь-які проблеми, пов'язані з викидом інших цитокінів, гормонів, все що інше, це може бути все ж таки пов'язано з нестабільністю мембрани клітини. І якщо вона буде достатньо міцна, потужна, якщо не буде ніяких проблем, пов'язаних з її нестабільністю, то звичайний ефект профілактики буде добрий, і це може бути дійсно певним новим кроком у відбудові нашої профілактичної медицини. Сергій Вікторович, ваша думка цікавить? Ну, мені здається так, що я і мої колеги ще займаємося не лише пульмонологією, але і алергологією. І мені здається, що цей напрямок може бути перспективним і в лікуванні пацієнтів з алергічною патологією. Ну, зокрема, ми з вами найближчим часом все ж таки очікуємо справжню весну. Ну, а справжня весна – це завжди той сезон загострення алергічної патології, де причиною є алергени рослинного походження, грибкові алергени і інше. І мені здається, цей напрямок може бути перспективним в плані зменшення вираженості симптоматики у пацієнтів з алергічним рінітом, ну і з бронхіальною астмою, де теж причиною розвитку може бути алергени рослинного походження, грибкові алергени та інше. Я думаю, що про це теж можна подумати, оскільки елімінаційна терапія, ми з вами добре розуміємо, її важливість в плані ведення пацієнтів з алергічною патологією органів дихання. Тетяна Рудольфівна? Ну, мені здається, що в самому визначенні респіраторний цитопротектор, це вже це відповідь на це запитання, оскільки вся патологія, яка пов'язана з респіраторним епітелієм, є показами для і можемо очікувати і профілактичний, і лікувальний ефект. Ну, а якщо до алергології, де б я ще бачила от застосування Ектобрісу, це коли ми проводимо дітям, ну, і дорослим алерген-специфічну імунотерапію, терапію, і є супутня гостра респіраторна інфекція, це безумовно впливає на режим виконання схеми лікування таких хворих. І тому саме в цей період, особливо в епідсезон, коли це підвищується ризик, може бути застосований таким чином попередити розвик респіраторної інфекції, попередити порушення схеми призначення алерген-специфічної імунотерапії. Олена Олександрівна, будь ласка. Погляд, не тільки профілактика респіраторних інфекцій, але й ми маємо, ну, як пульмонолог, дуже часто до мене звертаються пацієнти, які мають тривалий кашель там десь 20-30% після перенесеної вірусної інфекції, і цей кашель триває дуже довго, і 4, і 6 тижнів, і я думаю, які не в цих випадках ми не призначаємо препаратів ні муколітиків, ні протикашльових, вони не мають точки дотику, але в цьому от випадку якраз Ектобрис може знайти своє призначення в випадках постінфекційного кашлю і тривалого, і окрім того, коли хронічний кашель як синдром гіперреактивності верхніх дихальних шляхів, не тільки нижніх дихальних шляхів, про які сьогодні казала Вікторія Клименка, але й верхніх дихальних шляхів. Олена Миколаївна, бачив, що було щось додати. Ви так з паном Сергієм. Ну, я, можливо, сказала би, що не кожен кашель може дати таку перспективу, тому що є нейрогенний кашель, а він у багатьох дітей може залишатися після серйозного тривалого якогось загострення хронічного процесу або гострого тяжкого процесу. Але спробувати можна. Вийшла про гострий можна. Кашель, гостра вірусна інфекція, я маю на увазі, якщо він тривалий,
Якщо він тривалий і він діє дуже багато, так, наприклад, часу, десь не тільки два тижні, а постінфекційний кашель, якщо це може давати, там же немає вірусного процесу, немає бактерійного процесу, але залишається нейрорефлекторний процес. Ну, я не думаю, щоб так було багато ефекту від цього, але застосовувати для пробного лікування можна. Щось мені здається, що такі панельні дискусії треба частіше влаштовувати, тому що у вас дійсно така жвава розмова розпочалася. Ну, і під час таких дискусій, більш ніж впевнений, народжується істина, як то кажуть. Я дякую нашим експертам, дякую від імені наших глядачів, які зараз нас дивляться, і до нових зустрічей.